Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до Галатів святого апостола Павла. Браття, коли ж Петро прийшов в Антіохію, я відверто виступив йому в вічі, тому що він заслужив на докір. Перше, бо ніж прийти деякі від Якова, прийшли деякі від Якова, він їв з поганими. А як прийшли, почав таїтися і відлучуватися, боячись обрізаних. Разом з ним лицемірили й інші юдеї, так що і Варнава був зведений їхнім лицемірством. Та коли я побачив, що вони не ходять прямо за євангельською правдою, я перед усіма сказав Кифі: «Коли ти, бувши юдеєм, живеш по-поганському, як можеш силувати поган, щоб жили по-юдейському? Ми з роду юдеї, а не грішники з поганом». Довідавшись, що людина виправдовується не ділами закону, але вірою Ісуса Христа, ми увірували в Христа Ісуса, щоб виправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону, бо ділами закону не виправдається ніхто. В цьому ривку з другого послання до з другого розділу послання до Галатів знаходимо справді цікаву відповідь зустрічі апостола Павла з апостолом Петром в Антіохії, в співжитті двох різних спільнот з двох різних походжень, але тієї самої однієї віри в Ісуса Христа. Одні походять з юдеохристиян, і ще ці спільноти, молоді спільноти, намагалися неначе поєднати новий шлях, тобто слова Ісуса Христа, з юдейськими звичаями. І тих, які прийшли в християнство із язичництва, із поган. Одні, які намагалися продовжувати і казати, що для спасіння є необхідне дотримуватися прав закону Мойсея. І інші, які, не знаючи закону Мойсея, приймаючи Христа, перемінювали своє життя, переставали жити як дотепер, тобто життя їхнє ділилося на два моменти – до зустрічі з Христом і після зустрічі з Христом. Зрештою, апостол Павло дуже чітко і ясно показує, що це є необхідне, тому що розуміємо, що прийняти Христа приносить виправдання, тобто виправдовує, усправедливлює. Означає прийняти Його як Спасителя і Відкупителя життя. А отже, прийнявши Його спасіння, прийнявши Його відкуплення, прийнявши покликання Христа, означає ставатись новим творінням, розпочати, стати на шлях метаної, навернення, крокування за Ісусом. Бачимо також відвагу душпастиря, який з любові до Христа шукає те, що веде до спасіння своєї спільноти, але також показує, що навіть ті, хто зустріли Христа, хто є з Христом, часом в житті відчувають слабкість. І потребуємо одні одного, так як Петро в цей час потребував Павла, а Павло потребував також апостола Петра для потвердження своєї науки, для того, щоб взаємно утверджувати себе в вірі, взаємно йти за Христом. Так як жінка в сьогоднішньому Євангелії, яка йде в великому натовпі, але намагається торкнутися Ісуса. Бо торкнутися Ісуса робить нас новими і не залишає такими самими.
Господи Ісусе, навчи нас радіти нашим даром і покликанням. Навчи нас радості бути Твоїми учнями. Зціли нас з нашого лицемірства, щоб ми були Твоїми послідовниками, вірогідними учнями Твоєї Євангелії. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.